Ну, закрити м'яч тяжко і вдається за декілька дотиків доставити його туди далі в пошуках Прокопенка, але тим не менше є перехоплення, є спроба вибігти вже від данської команди. Може бути вихід сам на сам. Тут намагався схвалити футболіста Болоні, але забиває Аркан Симовський. Забиває, і тут не може бути питань, тому що не було жодного положення поза грою. Тож попереду данський Кьоге 0-1 пропускає київська оболонь. Вдалося вибігти, вдалося все-таки знайти Аркану Сімовській ось цю вільну зону. Казав я про те, що не було ось таких. Ні, спроба удару низом, але вона блокується на підхопленні. Олександр Чернов, подача, удар по воротах, поперечина, добити, є добивання. Олег Вишневський, але цього разу не скасовують. Цього разу м'яч зараховано, відзначається Олег Вишневський.